нещадний до всіх, незважаючи на вік та стать. Грип може бути страшний такими наслідками, як бронхіт, пневмонія та навіть летальні випадки. Амізон. Противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою. Відфармак. Щоб українські канали на супутнику не пропали, підключайте офіційного оператора Aviasat 0800 500 460. Ми всі ідеальні принцеси і навіть не пукаємо. Та камон! Всяке буває. Кишковий розлад, діарея. Після коктейлів на ранок голова отака. Рятує Атоксіл. Сорбен четвертого покоління. Починає діяти за хвилину. Поки в таксі доїду, все має бути ок. А ще Атоксіл завжди в аптечці, бо діє на різні види токсинів. Будь-які розлади у животі, оп, і він зі мною. Атоксіл. Надійний сорбен у потрібний момент. Читай тільки достовірні новини на офіційному сайті ТСН. Просто напиши у пошуку ТСН новини та переходь на сайт TSN.ua. TSN.ua. Ще більше новин, які завжди під рукою. Йод теж буде приймати? А він його вже приймає. Як? Щоденний прийом йодомарину сприяє зниженню ризиків розвитку плода, забезпечуючи необхідним йодом вас та вашу дитину. Йодомарин. Йод, що потрібен для життя. А морозиво він буде? А що тут, є щось перекусити? А як тобі такий? Бізнес-ланч. Залишайтеся вдома, піклуйтеся про близьких, а ми забезпечимо тепло та газ. Нафтогаз. Дбаємо про затишок. У вас головний біль? Прийміть імед. Особлива таблетка імед розчиняється вже за 5 хвилин. Тому імед швидко усуває біль саме там, де вам потрібно. Імед. Сила та швидкість проти болю. Авіскон знає, як допомогти. Уже з третьої хвилини Авіскон формує в шлунку захисний бар'єр та нейтралізує кислоту, перешкоджаючи почії. Гавіскон – твій бар'єр проти почії. Коли в дитини болить голова, обійми можуть на мить допомогти почуватися краще. Та для ефективнішого рішення обирайте Нурофен 12+. Він має потрійну дію – зневолювальну, протизапальну, жарознижувальну. Нурофен 12+. Проти головного болю з підліткового віку. У світі від вапняни наліт невпинно атакує наші ванни. Сілідбенк Антиналіт. Він створює захисний шар, який запобігає появі нальоту в 4 рази довше. Незабаром у вашій ванні Сілідбенк Антиналіт. Здуття змушує тебе ніяковіти, не дає зосередитись. Симетепло, що міститься в еспумізані, швидко та ефективно руйнує пухирці газу і виводить.